Цей віршик я написала для свого коханого. Ярчик, це для тебе. Спогади першої зустрічі. Дякую цим чудовим дням. Дякую Богу, що він послав мені тебе. Я тебе кохаю більше життя. Вона без тебе нічого не варта. Повір. Я не знаю, як я жила до тебе. Я існувала. Точно не жила. А зараз я жадно ковтаю кисень. Я хочу жити в барвах, які додаєш до нього ти. Я тебе кохаю. Одного разу ці три слова поселилися в моєму сердечку. Тепер вони там назавжди. Я кохатиму тебе доти, допоки живу. Я не дозволю навіть смерті нас розлучити. Нема тебе, немає і мене. Я хочу жити поки по білому світі ходиш ти, мій коханий і єдиний. Я не знаю, як виразити ці почуття. Я не знаю, що твориться зі мною. Я сповнена радості тільки перед тобою. Без тебе я ніщо. Де би я не була, ти завжди поряд. Та ти навіть приходиш до мене у снах. Як шкода, що сни такі короткі. Як шкода, що сон – це нереальність. Кожна сварка залишає ранку. Там глибоко, сердечко. І я не знаю, що робити. Я не знаю, як це все залатати. Просто стараємося забути. Я обожнюю, коли ти поряд. Коли ти мене ніжно обіймаєш. Чи навіть просто тримаєш за руку. І пристрасно цілуєш мої губи. Ти мене тримаєш над урвищем. Я живу за рахунок цього. Ти підеш, і я впаду. Назавжди залишу цей світ. Знай, без тебе в мене немає життя. Без тебе я помру. Просто помру. Або здурію і назавжди закриюся в собі. Засну, щоб хоч у снах відчувати тебе. Дуже сильно, сонечко, тебе кохаю. Знайте. Кохаю.